закарпатські лялькарі отримали чергову першість у театральних змаганнях. «Недотепа з вертепу» – саме ця вистава принесла акторам Закарпатського академічного театру «Ляльок» першість у проєкті «Лялькарі країни єднають Україну». На базі театру «Ляльок» у Києві у самісінькому центрі столиці відбулись дводенні гастролі. Виставу Дмитра Кишелі «Недотепа із вертепа» вважають візитівкою закарпатських лялькарів. «А це мій дідо, Мішко, для якого селі позвали Соломоном». Мирослав Потій каже: коли постало питання, з якою виставою їхати до столиці, то одноголосно було прийнято рішення, що вистава «Недотепа з вертепу» як найкраще представить Закарпаття. Ця вистава, яка побувала на багатьох фестивалях, як на всеукраїнських, так і на міжнародних, і завжди отримувала схвальні відгуки і була неодноразово переможцем фестивалів. Повезли ми цю виставу в місто Київ і зрозуміло, що десь ми трошки очікували, що реакція, можливо, буде саме така, тому що вона вже була випробувана. І дуже були приємно здивовані, що надзвичайно громадськість, яка зібралася в Києві, і тут були і представники творчої інтелігенції, і фахівці з Київського університету кіно і телебачення Карпенка-Карого. Також були шанувальники нашого мистецтва. І ця вистава була настільки високо оцінена, що, для приміру, звідувач кафедри акторської майстерності та режисури театру «Ляльок» професор Олексій Попов назвав цю виставу, що вона входить до золотих сторінок національного лялькового мистецтва. І це надзвичайно приємно, тому що коли так високо цінують нашу творчість. Будь-яка перемога – це велика праця кожного, хто долучився до того, аби вистава побачила глядача. Про те, як працювалось над виставою, з нами поділилась актриса Наталія Орєшнікова. Цей спектакль якби виник 12 років назад. От ви розказали, так давно. Ну, десь на сьогоднішній день він є любимим спектаклем і у нас в театрі, і у нас, як у актерів, і спектаклем любимим у зрителей. Я просто расскажу, как нам работалось в этом спектакле. Могу сказать свои ощущения, значит, что это был работа не то, что доставляла праздник, это был, наверное, самый незабываемый момент в моей жизни и в жизни актера, с которым я работаю, Коли Карпенко. Это было такое творческое единение режиссера Александра Петровича Куцика, Кишели, драматурга, Ярослава Данилева, художника, меня, Наталью Орешнику, и Колю Карпенко. Вот такое единение творчества. Конечно, не могу не сказать, что звукотехники, которые крутят нам и звук, и свет придумывали, это Ира Осокина и Вася Джуган. Мы все вместе так путешествуем до сих пор с этим спектаклем, очень много с ним объездили. Вот как-то оно так случилось, эта атмосфера, когда он придумывался с любовью, вот так он с любовью и живет. Спектакль о нашем маленьком, хорошем, прекрасном Закарпатье. Ну, если вы читали Кишели, то у него все его повести, рассказы, все они пропитаны безумной любовью к родному краю. И, наверное, ему настолько это удалось, это вот, ну, мы ее почувствовали, эту любовь. Мы действительно полюбили эту драматургию и вот ее играем. Після перемоги у Києві наші лялькарі з виставою «Недотепа із вертепа» взяли участь у 6-му міжнародному фестивалі комедій «Золоті оплески Буковини», що проходив у Чернівцях, де також здобули перше місце. Ця вистава отримувала найвищі нагороди з міжнародних форумів лялькових театрів, зокрема з Чехії, Польщі, Угорщини, Румунії, Сербії та Казахстану. Ворота з раю, через які ангел спускається з неба на землю.